Бачимо знову, дуже активно атакує зараз Маріуполь. Небезпечний удар! І рахунок вже стає 0-1 на користь Маріуполя. Здорово зараз забивають гості львівських Карпат. Ну і Олександр Зубков, гравець, якого ми вже встигли за ці менше ніж 10 хвилин кілька разів похвалити. Зараз зробив все. Справді, хорошу передачу він отримав від Владислава Вакули. Дуже швидкі вінгери у Маріуполя. Прибрав Зубков Сандухадзе і відправив м'яч у дальній кут з лівої